Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, о цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов, а мовою жестів розповідатиме Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Провали в асфальті, підтоплені під'їзди та автівки, що плавають вулицями. І самого ранку Дніпро накрило зливою. Дощ не вщухає й дотепер. А така погода, за прогнозами синоптиків, протримається більше, ніж тиждень. Із опадами, кажуть містяни, дощоприймачі подекуди не справляються. Так в одній із багатоповерхівок, що по вулиці Янгеля, затопило під'їзд. Дощ хопотів прямісінько на сходи. Як повідомили аварійники, це сталося через забиту ливнівку. А от по вулиці Білостоцького, діляться дніпряни в соцмережах, автівки замість того, аби їхати, дорогою пливли. Підтоплені підвали, пліснява на стінах та комахи. Мешканці кількох будинків у Кам'янському потерпали через застарілі комунікації. Зокрема, у будинку номер 33 на проспекті Шевченка затоплювало підвали. Воду щоразу відкачували. Подібна ситуація була і в будинку 43, що на вулиці Нікопольській. Утім, тепер про ці проблеми люди забудуть, запевняють у КП «Добробут». Фахівці комунального підприємства оновили каналізаційні мережі. Роботи продовжують і за іншими адресами. Подробиці далі. Мешканці будинку номер 33, що на проспекті Шевченка, один поперед одного розповідають, через застарілі каналізаційні комунікації мали чимало незручностей. Кажуть, підвали будинку регулярно затоплювало. У під'їздах виникали пліснява, сморід, заводилися комарі. Чуть-чуть, та що-то, і все в підвалі. Все в підвалі, перший, второй під'їзд, отак в підвалі. Води, грязі, туди невозможно ні зайти, нічого. У Добробуті, кажуть, чавунні труби, що встановили ще при зведенні будинку, давно застаріли, отже ці комунікації потребували термінового оновлення. Якщо він приходить в негодність, випуск піде перелом по випуску, і каналізація починає, ну, образовуватися підпор. Во-первых, вона не виходить, тобто починає тікти в підвал, ну, і з цього йдуть всі там проблеми по дому. Через постійні підтоплення може просаджуватися ґрунт, кажуть комунальники. Отже, ліквідувати проблему намагаються швидко. Для роботи в цьому дворі задіяли спецтехніку. Сьогодні закінчили. Подібна ситуація виникла і в іншому дворі, що по вулиці Нікопольській. Там також були застарілі каналізаційні комунікації, але тепер вже нові. Коли начальниця була Щебетова, да? Вона ми відписувалася. Осушили підвал, все поремонтували, все. У мене три письма лежить. А нічого не було зроблено. І тепер нам от це така радість. Оновлювати комунікації будуть і за іншими адресами, кажуть комунальники. Цьогоріч планують замінити мережі в кількох десятках будинків. Комунальне підприємство «Добробут» продовжує проводити роботу по приведенню в порядок нашого жилого фонду. Всього нам необхідно відремонтувати порядка 60 каналізаційних випусків. В цьому році будуть зроблені 40. З початку року у Кам'янському відремонтували 5 каналізаційних мереж у будинках. Вікторія Корнєва, Роман Івашинов, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Не бачив капремонту понад 20 років. Поблизу другого будинку по вулиці Лазаряна у Дніпрі оновлюють тротуар. Площа понад 2,5 тисяч квадратів. Тут укладають новий асфальт та встановлюють бордюри. Роботи не за рахунок бюджету, а за гроші, які місто отримало за пошкоджені елементи благоустрою та кошти, що сплатили власники гаражів за оренду землі. Осучаснення планують завершити до 10 червня. Під цей участок був проведений окремий тендер. Можно посмотреть по названию коммунального предприятия. Сумму сейчас точно не скажу, это порядка 3 миллионов гривен. Значит, ну, как бы достаточно серьезный объем работ будет проведен. Вот, и надеемся в короткое время перебраться на следующие локации. Ще понад 500 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірусну хворобу за минулу добу. У той же час нових інфікованих виявили вчетверо менше – 137. Такі дані повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському і Кривому Розі. А в Україні одужали понад 12 тисяч українців, а понад 2 тисячі інфікувались. У списку антилідерів, крім Дніпропетровщини, Запорізька, Рівненська, Київська області та столиця. А в обласній лікарні імені Мечникова зазначають, що надія на спад захворюваності короною все ж є. Наразі у медзакладі лікується 35 інфікованих, 6 з яких у тяжкому стані. Ми бачимо тенденцію поміншення заболіваємості, призиваємо всіх, хто має можливість, обов'язково зробити прививку, щоб нормально можна було знаходитися в обществі, не заражати і не бути
заразным. Это важнейшая профилактическая мера, которая в цивилизованном мире используется как шанс номер один победить эпидемию. Довідки про громадянство СРСР та спроби псевдовиборів. Працівники СБУ затримали злочинну групу, яка хотіла посягнути на конституційний лад України та відновити радянський режим. За інформацією слідчих, мешканка Дніпропетровської області залучила до участі в антидержавних заходах майже сотню людей. Вони намагалися заснувати фейкові народні ради та провести вибори. Усе це спільно з представниками російської громадської організації. Під час обшуків за місцями проживання організатора та активних учасників групи правоохоронці виявили документи фейкових народних рад, листування з російськими кураторами та довідки про громадянство СРСР. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, триває слідство. Зловмисникам загрожує до 10 років за ґратами. Взяла на себе відповідальність допомогти пенсіонерам України в перехідний період підключитися до встановлення органів Совєтського Союзу. У нас є Україна, це не государство. Оперативники спецслужби встановили, що у формуванні силового блоку фейкових органів Дніпропетровської області взяли участь члени незареєстрованого осередку Російського міжнародного союзу совєтських офіцерів. У Петриківці озеленили фортецю Добра. Так назвали у громаді зведений груповий будинок для дітей-сиріт. Його відкрили 1 червня до Дня захисту дітей. Аби зробити оселю затишною та комфортною, до впорядкування території долучилися жителі ОТГ, учні Іванівської школи. Ще восени місцеві посадили на подвір'ї фруктовий сад. Око вже радують абрикос, персик, черешня та слива. Цього разу додали хвойних дерев – тую, ялівець, соснут, а ще 30 молодих саджанців смереки. Це подарунок від Львівського лісового селекційного насінневого центру. Висаджуємо нові зелені насадження для того, щоб дітям тут було комфортно, затишно і вони відчували себе повноцінними хазяєвами цього будиночку. Долучився за те, щоб допомогти дітям, щоб не скажу, був тіньок, свіже повітря було, щоб вони могли відпочити. Ми плануємо ще розбити для дітей невеличкий огород, на якому вони саме своїми руками будуть вирощувати і зелень, і малину, клубничку, щоб вони бачили, як це все росте. У Дніпрі презентували аудіокнигу «Скарби Олександра Поля». Презентацію провели в залі музею історії Дніпра, яка присвячена видатному громадському дідячеві. Авторка книги – дніпрянка Наталія Дев'ятко. До розробки соціального проєкту долучилися також кіноактори, телеведучі, журналісти і каскарі. Записували аудіокнигу у студії Палацу творчості дітей та юнацтва. Готову аудіокнигу можна знайти та прослухати на YouTube-каналі бібліотеки української діаспори імені Джона Маккейна. Її тривалість майже 3 години. Погодився зразу, бо мені страшенно цікаво. Пропозиція була неочікувана. І мене з Дніпром пов'язує дуже багато, і виступи мої друзі тут живуть. Я раніше не знав, хто такий Олександр Поля. Вулиця Поля, думаю, ну там якесь поле було собі. Ну, правда. А потім, коли став цікавитися, мене вразила масштаб особистості. Тобто, це із того, що одна людина може весь світ перевернути. Досить, от і це якось і моє життя повторює. І таких людей треба не тільки там пропагувати, вчитися треба, і щоб нашу історію зберігати. Чому аудіокнига? Бо це ще одна можливість, ще одна така точка дотику до людей, до дітей. Як ми знаємо, не всі люди мають змогу бачити, тобто не кожен може прочитати книгу, тому виникла ідея саме створення аудіокнижки. І це всі новини на цю годину. Нехай дощова погода не стане на заваді літньому настрою. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.